У зболеному серці великого українця завжди знайдеться місце для маленької ненависті. І коли розпочинається аграрний сезон, а колорадські жуки беруться жерти листя картоплі, наша маленька ненависть виплескується на хітинові панцирі нещасних жучків. По всій країні люди із невимовною радістю чавлять остогидлих, але таких необхідних для вгамування ненависті істоток. До чого це я? А до того, що замість бруднити капці й руки вичавленими нутрощами смугастих кузьок, краще засісти в класичну рубу і дати тягла кільком тисячам воріженьок. У передчутті загострення у населення тяги до масових вбивств, метикуваті угорці із Neocore Games випустили на ринок свою рубанку The Incredible Adventures of Van Helsing. Останнє, що тішило жорстокі душі поціновувачів масових вбивств, це Torchlight 2 і Diablo 3. Ван Гелсінг увірвався у цю нішу несподівано і різко. Незвичність сеттингу причаровує. Це пароварятівський нуар у 19 столітті Східної Європи. Фасади будинків, що так схожі на вулички старого Львова, ландшафти і хвойні ліси, такі знайомі жителям Прикарпаття чи Полісся, бестіарій, що складається із водяників, вовкулак, відьом, лісовиків, русалок – усе це робить всесвіт, де ошивається досвідчений мисливець на тварюк Ван Гелсінг, знайомим і затишним, наче він розгорнувся просто за вікном. І не дивно, адже розробники розквартировані у Будапешті, столиці Угорщини. Атмосфера доповнюється також чудовою графікою із незвичною, як для жанру, деталізованістю та серйозністю візуального стилю. Такої дорослості у відеоряді не було навіть у Diablo 3. Герой цієї іграшки Ван Гелсінг, одноіменний син старого винищувача нечисті, відомого нам із Дракули Брема Стокера, подорожує у пошуках пригод, слави і скарбів до Борговії, портово-індустріального міста десь поблизу Громоверхих гір, місцевого відповідника Карпат. Його супутниця писката примара пані Катерини, що до віку зобов'язана батьку нашого героя, а тому постійно допомагає Ван Гелсінгу у його нелегкому житті. Хоч дошкульно плескає своїм безкістковим язиком про все, що діється. Творці гри змалювали таке широченне сюжетне полотно, у якому наш герой пройшовся смертельним смерчем через усю містично-фантастичну Європу цього світу, знищив навіть чудовисько Чорного моря, і лише після цього розпочалися його пригоди, у яких безпосередню участь бере геймер. З перших кроків незнайомим із жанром гравцям може здатися, що The Incredible Adventures of Van Helsing надто складна. Здебільшого це зумовлено різким початком і відсутністю інтерактивного навчання. Проте досвідчені рубальники будуть приємно здивовані тим, як хлопці із Neocore Games вдосконалили, здавалося, ідеальну ігрову механіку різних торчлайтів діаблів. Вони не взялися винаходити велосипед, не робили глобальних змін в ігроладі, але зосередилися на допилюванні дрібничок, як покращення і спрощення взаємодії із супутником, підсвічення покращень предметів у інвентарі, спрощення процесу торгівлі тощо. А глобально це старе добре заклацування орд чудовиськ у поєднанні зі спритним вживанням підсилювачів і лікувалок. Хоч це і є скромна рубанка із простеньким сюжетом, у ній знайшлося місце і для цікавого дерева прокачувань, і для примітивного рольового відігравання. Ван Гелсінг може відповідати усім зустрічним ніпам або просто грубо з іронією, або ще й з погрозами. Іноді наші рішення впливають на подальші події, але не суттєво. Втім, це ж не рольова гра, і на тому спасибі. Але справжня причина вважати The Incredible Adventures of Van Helsing хорошою грою полягає у нафаршуванні її неймовірною кількістю найрізноманітніших великодок, пародій, жартів, дотипів, підколів і посилань на найкращі твори літератури, кіно та ігор. Ви зустрінете і Більбо Беггінза, що втратив голову від перстеника, і таємничий болотяний вогник, який знає, що відповідь на питання про сенс усього сущого – це 42, і білого кролика, що винищив зграю кровожерливих вовкулак, і курочку Рябу, яка знесла золоте яйце, і багато-багато іншого добра з цілої купи вигаданих людством всесвітів. Це при тому, що основна сюжетна гілка доволі похмура і, хоч не позбавлена сатири, здебільшого невесела. Контраст основного і побічного у The Incredible Adventures of Van Helsing робить гру справді пам'ятною. Уся ця кавалькада гегів і серйозних завдань обрамлена м'якою і приємною добіркою музичних треків і звукових ефектів. Воріженьки вилають від болю, машини судного дня переконливо вибухають, звірина гарикає, а поторочі завивають. При цьому пан Ван Гелсінг наділений голосом справжнього досвідченого винищувача потвор, а пані Катерина – голосом емансипованої примари, що все про всіх знає і не соромиться про це потякати. Із недоліків можна назвати трішки бідну кількість локацій, що компенсується їх розмаїттям, а також замало основних і побічних завдань. Гра взагалі дуже коротка, щоправда це позначилося на ціні, яка дуже доступна. Ще до недоліків слід зарахувати кооператив, який тут присутній по принципу «аби було». Концепт гри повністю призначений для самітного проходження. Кооператив необґрунтований сюжетно, і на одному екрані з'являється
до 4 Ван Гелсінгів і пань Катерин, що перетворює події гри на маячню жебрака в базарний день на Бесарабському ринку. The Incredible Adventures of Van Helsing – це правильний, добрий і скромний продовжувач жанру монстроциду, що пропонує гравцям похмуру історію у багатому на жарти світі, де більше за магію і містику люди і чудовиська бояться електротехніки та механіки. Однак головний герой наділений усім необхідним, щоб протистояти і першому, і другому. Незабутній стиль і цікавий, хоч короткий сюжет, вкупі із пропрацьованими глибокими персонажами, роблять грі добру славу. Неодмінно спробуйте цю гру замість того, щоб чавити колорадських жуків.